громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Местная власть должна, то есть, местными делами и заниматься. У нас, например, нерешенная проблема с этими базами, которые, например, в Рыбаковке. Вот, они не входят в территорию села, насколько я знаю. Я был 4 года в исполкоме, получается, этот вопрос до сих пор не решен. То есть все половина баз на рыбаковских базах оформлены как дача. Люди просто не платят налог с них. Вот, и как бы, ну, вот так, и в бюджет, то есть не додает денег, как бы, в Рыбаковку. Чтобы вода была постоянно, транспорт ходил на Коблево, щоб, ну, могли люди добратися. Воду, щоб провели, бо страдаємо без води, часто ламається, бо старий вже водопровод. Ну, а так, допомагати малобезпеченим, забезпеченим. По-перше, це курортна зона. Ось. І мені здається, що має бути чистота. От. От, тому що людей з усього світу до нас багато приїздить влітку. Відношення до цих людей, ось, забезпечення, звичайно. В першу чергу, на мою думку, це медична проблема. Як вже всі знають, що у нас немає лікаря, і дуже давно немає лікаря, тільки і медсестри. А медсестри є медсестри, вони тільки роблять уколи, а лікар повинен бути. Ні дитячого лікаря немає, таке велике село, не лікаря такого, щоб людей лікував. Місцева влада. Вона повинна багато. У нас в селі є дві аптеки. Одна частна, друга державна. Ми отримуємо пенсії, так? На карточки від якогось банку. Там нема термінала, тут налічку не знімеш, тому що нема касира в Сбербанку. Вже другий місяць. Наш староста, так називаємо, він не чухається. А що, хіба я директор ще банку? Ну так ти звертайся, є ж тебе якісь канали, куди звертатись, до кого, кому що казати, де апелювати. По благоустройству села, по тому, щоб були робочі місця для людей, щоб чистота була, щоб пляж був нормальний, тому що приїжджають скільки людей, і у нас, звісно, тут чистоти такої немає. Вирішує влада наша із побережжям, укріплення побережжя, там робиться, наскільки я знаю, зі сміттям. Сміття вже в нас давно вивозиться, це теж дуже добре, кожну суботу вже людина знає, що сміття буде вивезене і Рибаківка чистіше стала. Наша амбулаторія, от, підняли вони, газозабезпечення проведено там. Наші сільські люди задоволені цим, що вони можуть піти і підлікуватися трошечки, і все, що їм для лікування треба, то вони можуть взяти. Дитячу площадку, вже скільки років просили, зробили дитячу площадку. Ну, садик, школа теж благоустроєні, нормально. Освещення там, що там. Ну, построїли лікарню, немає працівників, немає зарплати, мала зарплата. І квартири там є, ну, ніхто не хоче сюди приїздити.